160 кілограмів – не проблема, а перевага. Так вважає 15-річний Сашко з Енергодара, який займається сумо. Фінальна суточка за його участі триває трохи більше 10 секунд. І ось Олександр Соколік стає чемпіоном України з сумо у категорії 95 кілограмів. Тепер він гарантовано їде на чемпіонат Європи. Дуже дуже позитивний. Хоча там був спорний момент, але все ж я виграв. В котором був спорний момент, я вже з ним боровся. Тобто год назад, точніше. Потім ще і на Європі з ним боровся теж. Ну, це час його виграв. Президент Європейської та Української федерації сумо Сергій Коробко розповідає, що помітив Сашка на змаганнях декілька років тому. І зрозумів, що в хлопця є майбутнє, оскільки сумо – це перспективний вид спорту. Сумо правила таковы, вот круг вот этот, если ты соперника вытолкнул за круг, или он коснулся любой частью тела, то он проиграл. Чем отличается сумо от всех видов единоборств? Тем, что все виды единоборств, дзюдо, самбо, греко, они субъективные. І він дуже об'єктивний, демократичний, тому це дітям подобається. Серед вихованців Сергія Коробко на турніри присутня і Світлана Трусюк. Нині заслужений майстер спорту України і чемпіонка Всесвітніх ігор 2017 судить змагання. Каже, що турніру рівному дає можливість показати себе не лише хлопцям, а й дівчатам. Їх тут майже третина. Я в такому віці теж маленькому почала займатися і мріяла про цю медаль. Мрії збуваються, тому що кожна дитина мріяла і вона дійде до своєї мрії. Рівняни під час чемпіонату вибороли перше командне місце та більше 30 медалей. Рівненщина має хороші традиції борців і вирішили, щоб провести дані змагання у Рівному. Вони є відбірковими до чемпіонату Європи. Понад 200 спортсменів з Рівненщини заявилося на дані змагання. А вже наступного року у Рівному планують організувати чемпіонат Європи з сумо. Анастасія Боднарська, Роман Мельничук. Новини Рівного.